Дуже приємно для мене, велика честь запросити вас, пане президент, щоб ви звернулися до нас із вашими думками. Дякуємо і вітаємо пана президента Зеленського. Дуже дякую. Дякую всім за підтримку. Дякую, що маю честь сьогодні звернутися до вас. Дякую за ці такі теплі слова, пане ректоре, панове сенатори. Вас також добре знаю. Дякую за те, що були у нас, нас підтримували в Києві. І дякую шановному професорському складу, студентам. Дорогі друзі, радий вітати вас усіх. Дякую вам за увагу до України. Я дивився це відео, прекрасне відео, і зроблено від душі, від серця. Прекрасне, але в той же час дуже трагічне. І тут ви все бачили, нема про що говорити. У нас попереду сесія. Ця запитань-відповіді, тож я постараюсь не витрачати зараз багато часу, щоб якнайбільше присутніх змогли сьогодні висловити свої думки. Напевно, усім вам відомо, що відбувається в Україні, яку жорстку війну веде проти нас Росія, жорстку і жорстоку. До речі, завдяки тому, що у вашому університеті працює професор Тімоті Снайдер, дуже потужна особистість, видатний історик, і ви легко можете дізнатися абсолютно всі деталі про те, чому Росія діє саме так, і чому вона почала так діяти саме з України. Я характеризую ситуацію загалом. Для Росії це війна не тільки за те, щоб захопити нашу землю, і не тільки за те, щоб зламати нашу незалежну державність, поширивши свій імперський вплив ще, це дещо все ж таки більше. Своїм терором Росія намагається знищити те, що незмінно відроджується у наших людях, попри війни, які були, попри загарбників, які сюди приходили, і навіть попри цю кремлівську політику геноциду проти українців, яка здійснювалась у 20 столітті. І одним з її проявів був, зокрема, голодомор, знищення людей штучно організованим голодом. Українці пройшли через дуже страшні речі і все ж таки зберегли свою здатність не підкорюватися, свою волелюбність і внутрішню впевненість, що джерелом будь-якої влади на землі є народ, не царський трон, не сила, не багатство, а люди. І дуже важливо, що Україна має потенціал захищати цей фундаментальний демократичний дух. Захищати не тільки для себе, але й для інших народів у нашій частині світу. Ось де проходить лінія фронту. І не тільки для України. Царський трон проти волелюбства. Армія з тих, хто позбавлений будь-якої свободи за роки правління цього керівництва Росії, проти сил оборони з тих, хто точно знає, що свобода кожного посилює всіх. Погляньте навіть на те, як ми відрізняємось на полі бою в Україні зараз. Для нас це народна війна за свободу. І у кожного з українських військових підрозділів є янголи-охоронці, в тилу люди, які допомагають усім, що може бути необхідним для наших воїнів. У нас постійно відчувається цей прямий зв'язок між силами оборони і суспільством. Чи бачите ви щось подібне в Росії? Там цього немає. Їхні люди відчувають прямий зв'язок хіба що з телевізійною пропагандою ненависті. Наші командири на полі бою мають свободу прийняття своїх власних рішень в загальних оборонних операціях і користуються цією свободою, вирішуючи, як ефективніше діяти в той чи інший момент. Натомість російські командири
тремтять, очікуючи наказів згори від тих, хто ніколи в житті не бачив поле бою. Та інколи місяцями намагаються виконати завідомо безнадійні накази, просто витрачаючи життя людей, посилаючи їх на смерть, хвилю за хвилею. Одразу за нашими силами оборони на звільнену територію йдуть сапери, рятувальники, ремонтні бригади, енергетики та усі, хто має повернути людям нормальне життя. А що несе за собою російський прапор на ту землю, де його встановлювали? Масові могили, катівні, депортації, фільтраційні табори і тотальний пограбунок. Уявіть, російські окупанти вилучають українські книжки з бібліотек і знищують їх. Знищують і в школах усе, що може нагадувати про Україну. Вже 51 український університет зазнав російських ударів ракетами і артилерією. На блокпостах і у фільтраційних таборах російські солдати примушують людей роздягатися, щоб виявити, чи є у них українські патріотичні татуювання і навіть наявність просто українських національних символів на тілі або, наприклад, жовто-блакитної стрічки на рюкзаку. Це достатня причина для російських військових, щоб затримати, катувати чи вбивати людину. І тисячі таких випадків зафіксовано. Тисячі. Чому це відбувається? Бо українське – це мішень для Росії. Росія воює проти свободи, знищуючи українське і українців. Саме так вони це бачать у Кремлі. Знищення народу, а отже і свободу. Вони не вірять, що можна якось по-іншому підкорити Україну. І саме тому, наприклад, вони пішли в Іран по зброю, по убивчі дрони і ракети. Бо Росії не вистачає власних засобів для терору, а іншого вона не планує і не розглядає. Погляньте, на що спрямовуються іранські дрони, які придбала Росія. Проти того, що дозволяє народу жити. Проти електростанцій, котелень, проти транспорту, навіть будинків. Все українське вони хочуть зруйнувати. Всю Україну вони ненавидять. Кожен наш прояв. І саме в цьому стратегічна загроза російської агресії. Бо за українськістю Росія піде так само знищити польське чи грузинське. Тобто життя інших народів на величезній території від країн Північної Європи до Казахстану. І ось чому ми кажемо, що це для усього світу важливо, щоб Росія програла зараз у війні в Україні. Коли ми здобудемо перемогу для себе, ми здобудемо її також для інших народів, чия свобода потенційно під ударом. Амбіції російського трону відомі. Щоб все це не звучало надто загально, я прошу вас переглянути те відео. Одне відео, будь ласка. Чого ми врятуємо і Україну, і інші народи нашої частини світу, коли виженемо російських окупантів з України і доб'ємось гарантій безпеки для нас усіх.
це відео. Це була картинка нашого виживання під російськими терористичними ударами лише протягом жовтня. А ця повномасштабна війна триває вже 9-й місяць. Дорогі друзі, я хочу від імені українського народу подякувати вашому народу за ту підтримку, яку ви надаєте нашому захисту. Дякую вашим лідерам, дякую президенту Байдену, обом палатам і партіям Конгресу, громадським діячам, бізнесу, які відчувають, наскільки це важливо, щоб українська демократія вистояла. Я впевнений, що у Росії немає шансу перемогти у цій війні і знищити нас та будь-який інший народ в нашій частині світу. Але тим швидше ми зупинимо Росію, чим впевненіше буде наша співпраця. Чим більше російських погроз, тим більше має бути нашої взаємодії. І чим більше російських ескалаційних кроків, тим більше має бути наших кроків у відповідь для захисту свободи і людей. Не можна збавляти вже досягнутих обертів у співпраці і давати Росії навіть найменшу надію на те, що її терор може спрацювати. Саме зараз і саме в Україні вирішується те, чи буде наша частина світу вільною і демократичною. Зрештою, так визначиться і глобальна доля демократії. Цю долю маємо визначити ми з вами, вільний світ, а не Росія та її спільники. Я вірю, що так і буде. Ще раз дякую за увагу. Слава Україні! Дуже дякую. Mr. President, before... Пане президенте, перш ніж переходити до студентів і сенаторів по запитання, хочу Кейло Таш із CNBC запросити до першого запитання. Ви виходите, Кейло, з відеопродакшн, і це відео було створено буквально для цього заходу за ніч. Це саме так виглядає ситуація у Києві зараз. Це дуже потужне і дуже шокуюче відео. Так, дякую. Дякую за запрошення. Вітаю усіх достойників. Вітаю вас, пане президенте Зеленський, за те, що дозволили мені виступити з цим запитанням. І хочу розпочати до звернення, яке ви зробили до представників G7 у червні, що треба війну виграти до війни. І війна досі продовжується, зима наближається, і вже різні фігури в США, включаючи Ілона Маска, виступають з ідеями, як має завершитися ця війна. Чи думаєте, вона завершиться на полі битви, чи за дипломатичним столом? Ваша думка яка і коли? Дуже дякую вам, папі, за це відео. Також і такі речі дуже допомагають комунікувати з людьми, з суспільством. І, на жаль, тим не менш, як би трагічно це відео не виглядало, воно повністю не відповідає на те, що відбувається у нас, як і те відео, яке я показував. Реальність набагато страшніша. І тому, ви знаєте, реальність, вона страшніша в різних напрямках. Так ось, закінчити війну в реальності складно, залежить від багатьох факторів. Ми показали свою стійкість, наш народ, і ми продовжуємо. Ми мотивовані тим, що ми українці, громадяни цієї держави, різних професій, різних націй, але ми мотивовані тим, що в нас є. Ми це і захищаємо. Від нас це залежить. Ми йдемо до цілі, і ціль буде перемога, впевнений. Також терміни цієї перемоги дуже сильно залежать від наших партнерів. Я сьогодні почав вже дякувати вашій лідерській позиції Сполучених Штатів. Я дякую вам за це. Також це дуже важливо, щоб не було втомленості від війни. І тут дякую вам, вашим колегам, журналістам, атмосфері, всім журналістам, які
комунікують і говорять суспільству, і про цю війну не забувають. І те, що вони не забувають, це впливає також на рішення підтримки. Підтримка повинна бути потужна тощо. Також це залежить від суспільства Російської Федерації. А для цього треба діяти потужно, разом, санкційно на Росію. І тоді їх суспільство буде розуміти, що вони також несуть відповідальність за їх політичний вибір, вибір їх лідера, який несе терор на нашу державу, причому вже не політичну, а військову. Тобто від багатьох факторів. Але все це об'єднує тільки один принцип – бажання. Коли всі ми будемо бажати закінчити цю війну перемогою, війна ця закінчиться як можна швидше. Все залежить від нашої внутрішньої мотивації. Коли всі ми будемо розуміти, що ми сьогодні всі українці, бо українці захищають цінності Європи, Сполучених Штатів, всіх. Азії, Африки, саме всіх тих лідерів країн і суспільств, які вважають себе цивілізійними, які вважають себе демократичними. Тож, спільне бажання. От від чого це залежить. Thank you, Mr. President. Michaela, any response on that? Дякую, пане президенте. Пане президенте Зеленський, але ви також сказали, що будете готові до переговорів, але не з паном Путіним. Тобто ви говорите про інші канали дипломатичні, чи йдеться про зміну режиму там? Знаєте, мені в цілому вже складно сказати, хто такий президент Путін або що це. Тобто питання, що Путін – це сьогодні таке коло людей, це військово-політичне керівництво під таким брендом Путін, який йде агресивними кроками по знищенню нації. Тому ми не готові просто так говорити сьогодні з Путіним. Ми не готові говорити в цілому з таким режимом і з таким підходом. Неповаги суверенітету, неповаги свободи наших громадян, нашого вибору, неповаги до нашої територіальної цілісності. А неповага проявляється дуже, дуже зрозуміло і просто. Не треба, люди знаходяться, військові люди знаходяться на території нашої держави, міжнародно визнаних кордонах. Вони знаходяться, вони тут вбивають, на нашій землі. Тож перший повинен бути крок, треба вийти з наших земель, з наших територій. І також залежить, яким чином ти виходиш. Ти чекаєш, поки ми тебе видавимо. Це один крок після цього розмовляти. І один наголос на цій розмові. Тому це один формат діалогу, якщо це потім буде можливо. А інша спроба, ти сам вийшов. Це більш м'який підхід або перехід від війни до дипломатії. Тут залежить більше, я вважаю, від військово-політичного керівництва Російської Федерації. Що вони обирають? Причому вони це обирають не для нас. Вони для нас вже обрали, на жаль, знищення. Але ми не даємо це зробити. Вони це вже обирають, формат цього діалогу, це вже для свого суспільства. Скільки років після цієї війни воно буде ізольоване від світу, цивілізовано? 10, 20 або 100 років. Бо коли у тебе руки, вибачте, всі в крові, то ніхто не хоче тобі тиснути рук. А відмитися дуже складно. Багато людей, багато життів, багато крові цих дітей на цих руках. Thank you, Mr. President. Дякую, пане президенте. Якщо можемо знайти у нас студентів з запитаннями, у нас є представники з мікрофонами. Пане президент Зеленський, дякую за те, що завітали сюди. Українські військові і цивільні абсолютно надзвичайні у своєму опорі росіян. Як вам вдається мотивувати людей і на фоні цього вторгнення? Як ви їм оптимізм надаєте? Дякую за запитання. Щоб надавати комусь оптимізм, треба самому бути оптимістом. І я оптиміст, я вірю в свою Україну,
свою сім'ю, в наш народ, в наших військових. Мені здається, що патріотизм – це і є оптимізм, це і є віра в свою державу. І неодмінно для мене вона найкраща. Я думаю, як для вас, ваша держава, кожного або кожної, хто зараз присутня в цій залі. І це прекрасно. Коли ми поважаємо одне одного, ми поважаємо, тож ми всі, знаєте, ми всі патріоти своїх держав. І це прекрасно. Знаєте, в цьому оптимізм. Хтось може сказати, що всюди краще, ніж у моїй державі. Хтось так каже, а я завжди говорю, всюди прекрасно, але я не можу довго десь бути за кордоном, бо мені найкраще в Україні. Тож для мене це мотивація. І цю енергію я передаю всім тим, з ким спілкуюсь, з ким комунікую, з народом нашої держави, які включають в себе і Збройні Сили, і людей з різних професій, бо оборонять державу нашу сьогодні абсолютно всі на своїх місцях. Тож, наша головна мотивація – це наш дім, іншого в нас немає, але, зверніть увагу, ми не йдемо війною на будь-яку іншу державу, бо нам і іншого чужого нам також не треба. Ми захищаємо тільки своє. І от ви казали, що хтось каже, знаєте, що деінде краще. От щодо бомбардувань інфраструктури, і сільське господарство постраждало, і зерносховище, і залізниці. І фактично в Україні урожай зараз має проблеми з точки зору збирання, зберігання, при тому, що Росія, США і інші теж вирощують. І те, що відбувається з продовольством у світі, це безумовно не через Україну, а через російську війну в Україні, хоча президент Путін намагається перекласти провини на Україну, начебто. Так, у нас маємо студента, який хоче задати запитання. А, пане президенте, дякую за присутність і готовність відповісти. У цій війні ви, багато українців, багато чим пожертвували. Хтось свободою, хтось силами, хтось навіть життям. Що ви б сказали лідерам інших країн з точки зору того, що можливо, їм можна було б пожертвувати заради того, щоб перемогти цієї війни і наступив би світловий всесвітній мір? Я хочу, щоб ви точно розуміли. Я не вважаю, що те, що ми боронимо Україну, що ми віддаємо якусь жертву. Це не зовсім так. Це не жертва. Це наш обов'язок. Ми реально любимо нашу державу, і ти робиш все, аби зберегти цю любов і захищаєш її. І це так само, як любити сім'ю, і так само, як любити когось там, дівчину або дівчина любить чоловіка. Не важливо. Я маю на увазі, це не жертва захищати те, без чого ти не можеш жити, або те, без кого ти не можеш жити. Тож ми не жертвуємо, ми захищаємо те, що любимо. А тепер, що стосується тих лідерів, яких я переконую. Дивіться, сьогодні ми, ось тут вже інша історія, сьогодні ми жертвуємо своїм життям заради інших держав. Ми поважаємо інші держави, але любимо ми свою. Але інші лідери повинні знати, що коли ми не зможемо стояти і захищати свою державу, цей ворог піде на їх державу. І тоді їм прийдеться захищати ціною життя власного, захищати вже те, що їм дуже близько і дорого. Тому від них це не жертва. Ні, не жертва, це допомога нам, щоб ми зберегли спокій всім іншим державам. Дякую, пане президент Зеленський, дуже приємно зустрітися. Що ви думаєте про третій термін, на який був переобраний лідер Китаю Сі Цзіньпін?
І про роль Китаю щодо можливого забезпечення припинення вогню і відновлення миру для України і її народу. Дякую за запитання. А що я думаю про третій термін? Я думаю, що я б так не зміг, якщо чесно. Це дуже довго. Що стосується в цілому мого відношення, я б дуже хотів, я це якось говорив, але це правда, я б дуже хотів, щоб Китай, суспільство, перш за все їх суспільство, їх держава в цілому, щоб вона підтримала українське суспільство. Є історія відносин між нашими людьми, є історія глибоких економічних відносин. Я скажу вам відверто, найбільший товарообіг до війни був між Україною і Китаєм. Я маю на увазі з тих партнерів, які економічних партнерів, які є у Україні. Тож я за те, щоб ці відносини зберігались, особливо зараз, коли нам складно, коли у нас великий дефіцит в бюджеті. Але тим не менш, що стосується війни, я б хотів би, щоб позиція Китаю була більш чіткою щодо підтримки України. І точно б не хотів, щоб така держава пустилася на підтримку і захист російського агресивного режиму. Ось єдине бажання, яке у мене є. Thank you. It is noteworthy that at the outbreak of war... Дякую. Після розпочатку війни очільник Китаю Сі Цзіньпін і найбільші нафтогазові компанії Китаю негайно припинили свої стосунки з початком війни. Найбільші фінансові установи, Банк Китаю теж припинили стосунки. Це те, не те, на що можна було очікувати. Я хотів би сенатора Блументаля спитати стосовно, враховуючи попередні відповіді президента Зеленського, хотів би вас запитати, от, що можна говорити представникам інших держав, інших країн, щоб їх переконувати більше долучатися до допомоги. І особливо вам, сенатор Блументаль, ви були в Києві у липні. Да, дякую, дякую, дякую Єлю. Я спілкуюся з Коннектикута, з коледжу Денільсона. Тут багато американських ветеранів, які за нашу свободу боролися. Так само, як зараз ваші хоробрі вояки, пане президент Зеленський, борються за вашу власну країну і свободу. Ми дуже вдячні вам. Ми захоплюємося вашою сміливістю. І я з колегами, сенатором Гремом, двічі був в Україні, останній раз у липні. Хочу подякувати президенту Зеленського за його лідерські якості. І хочу сказати, що ваша резолюція одностайно була проголосована Сенатом США. Резолюція стосується проголошення Росії державою спонсором тероризму. І якщо адміністрація це погодить, то Росія перетвориться на країну-парію на кшталт Північної Кореї із усіма санкціями, із усіма проблемами у випадку судових переслідувань. Це стане справжнім маркером. Саме тому ми дуже тісно працюємо над такою підтримкою вас. Ми розуміємо, що ви боретеся і за нашу національну безпеку. Ми знаємо, що Путін продовжуватиме йти далі, і якщо йому дозволять завоювати Україну. Також хочу нагадати вам, коли ми спілкувалися у липні, ви сказали нам, що буде
контратака, і вона була, вона іде дуже добре. Вона значно успішніша, ніж усі, навіть військові, у нас очікували. Ви також передбачили, що вам буде необхідна протиповітряна оборона у ваших країнах. Через те, що Путін буде бомбити, насилати дрони на цивільні інфраструктурні об'єкти, на електростанції, лікарні, мирне населення. Це те, що саме він зараз робить. Намагаючись знищити цивільну інфраструктуру і підірвати мораль українців. Його вчорашня промова, до речі, була спрямована саме на те, щоб розділити його власну країну і власний народ. І я хочу нагадати і сказати вам, що не має бути жодних переговорів. Про вас, без вас, тільки ви, тільки народ України можуть вирішити, чи проводити переговори, коли, як. Ми абсолютно не будемо зменшувати нашу підтримку, навпаки, ми будемо збільшувати її, особливо стосовно ППО. Ми хочемо, щоб ваш народ почувався захищеним, принаймні від атак з повітря. І коли ми з сенатором Гремом відвідали, зокрема, Бучу з масовими похованнями, це просто вивертало серце і душу. І це відео нам нагадало, тому більше людей будуть відвідувати ті місця і в Бучі, і інші місця довкола Києва. І всі мають зрозуміти, що Путін є військовим злочинцем, і займається геноцидом, його треба притягнути до відповідальності. І на завершення хочу сказати, як ви дуже правильно відзначили, свобода – це не щось таке фізичне, це не ТЕЦ, це Путін може розбомбити інфраструктуру, але почуття і волю до свободи він не може вбити в людині, у вашому народі, у вас. І я хочу від вас почути, окрім артилерії, яку ми вже надаємо, які оці МЛРС і дрони, чи потрібна вам краще ППО, наприклад, проти Білорусі, проти російських ракет, можливо, на типу Патріото, систем Патріот. У нас є системи, які ми мали направити до Саудівської Аравії. Зараз дещо з того, що мало надійти туди, ми перенаправляємо до вашої країни. Ми хочемо підвищити безпеку вашого народу. Хочете допомогти вам боротися за вашу національну свободу. Дякую, сенаторе. І перш, пане президенте, ніж ви відповісте, я думаю, що можна буде почути три такі запитання. Можливо, сенатор Грем хотів би додати перш до цього. Сенатор Грем, ви чули те, що колеги говорили, те, що спікер говорив Маккарті, говорили про так зване бланкове чек для України, для військових і гуманітарних потреб. І з точки зору того, що казав Маккарті, що б ви сказали у відповідь до Маккарті? Дякую, що мене впустили на цю зустріч. Пане президенте Зеленський, радий вас бачити, мій друже.
Ми підходимо з різних політичних точок зору до питання, але не на цю тему, не про це. Війна завжди складна річ, складна тема для всіх, але у демократіях ми інакше на це реагуємо. І я думаю, що ніхто не був настільки узгодженим у підтримці України у боротьбі з російською агресією, як сенатор Блументаль. Тут ми з ним абсолютно згодні. Є три основних такі друга у Вашингтоні. У липні ми говорили з паном президентом Зеленським про плани, чого він хотів би досягнути до кінця 2022 року. І зараз ми говоримо про черговий восьмий пакет допомоги, який буде економічно і у військовому сенсі дуже важливим. Ми забезпечимо підзвітність коштів, щоб ми точно знали, що гроші йдуть куди треба. Ми це будемо контролювати. Ми знаємо, що є ситуація в Україні, ситуація на Тайвані. Ми знаємо, що якщо Україна ми не підтримуємо, то Європи, для Європи це не закінчиться. І далі доведеться платити дорожче, більш пізніше. І я очікую, що Сенату буде запропоновано на розгляд дуже серйозний, ґрунтовний пакет допомоги, який допоможе вигнати загарбників швидше. Крім того, ми погодилися визнати Росію країною спонсором тероризму. І це ознака для Путіна, що ми не забудемо і не вибачимо. І ми зробимо все, щоб Росія понесла відповідальність. І ті, хто продовжує співпрацювати з Росією, вести там бізнес, будь ласка, почуйте мене. Ви це робите на власний страх і ризик тепер. І я також хочу нагадати, хто думає, що вже всі втомилися від війни, від Путіна, від всього цього, це не та політика, яка має існувати, і це так не має бути. Ми будемо використовувати всі можливості, зокрема наші розвідувальні можливості, для того, щоб притягнути росіян, винних у вчиненні військових злочинів, до відповідальності за військові злочини. І якщо ми це не зробимо, наслідки будуть непередбачені. Це значить, що у Путіна з'явиться шанс відновити Російську імперію, і те, що ми не зробили сьогодні, доведеться робити завтра. А Китай отримає можливості робити те саме із Тайванем. Ми бачимо, що Іран допомагає Путіну якомога там. Вони не хочуть, щоб Путін програв. Але я дуже оптимістично дивлюся на позицію Конгресу і Сенату щодо допомоги економічної, військової цього року, наступного року. Ми зробимо все, щоб український народ виграв у цій війні. І війна закінчиться тим, що Росію буде відкинуто до її кордонів 89-го року. І Україна дійсно відновить свою територіальну цілісність. Ми абсолютно не маємо дати Путіну шанса, щоб йому це зійшло з рук. Усе, що відбувається в Україні, важливо, вартує для кожного з нас. Ми не можемо допустити чергової світової війни. Дякую, сенатору.
Так, колега згадав про необхідність дуже великого чергового пакету допомоги до кінця цього року. І я від себе хочу сказати, що ми беремо цей зобов'язання забезпечити прийом цього великого значущого пакету до кінця року, передовсім щодо ППО. І я сподіваюся, що мій ступінь, який свого часу у Єлі отримав, допоможе мені у цьому. Так, ми абсолютно дамо сертифікат сенатору Грему за його внесок у цю допомогу у цій залі Єлю. І президент Зеленський, я чую, що мої... Який заголовок ви б зробили щодо цього, до речі? Я чую, що колеги у Вашингтоні там щось строчать заголовки просто. І я розумію, що йдеться про пакети допомоги щодо більшої допомоги військової і більшої допомоги економічної, бо після останніх ударів кажуть, що 30% Києва немає електрики. Отже, питання, наскільки швидко ця допомога надійде. І до вас, президенте Зеленський, запитання, якою має сума бути? Який розмір цього пакету має бути взагалі? Здається, він вже підраховує щось на папері. А я не рахую чужі гроші, так що можете бути спокійними. Перш за все, я хотів би відреагувати на те, що сказали сенатори. Дійсно, я хочу подякувати за всі пакети допомоги, які нам Сполучені Штати передали. І тут дійсно є абсолютний союз, політичний союз в Конгресі щодо підтримки України і союз партії. Я дуже радий, що Україна об'єднує політику Сполучених Штатів, і дійсно ми вдячні за цю допомогу. Що стосується пріоритетів, ви знаєте, кожен з вас зараз сказав реальність. Дійсно, удари головні були по енергетичній інфраструктурі України. Відключено, тільки хотів виправити вас, відключено не 30% Києва, а пошкоджень зазнало 40% енергетичної інфраструктури всієї України. Ми з цим боремось, а ворог бореться зі світлом з нами, на жаль. І ми тільки з 10 числа отримали удари не тільки російськими ракетами. Ви знаєте, що доєднались вже і дрони іранського виробництва, іранські дрони. Тільки з 10 жовтня по нас прилетіло 400 іранських дронів, а за весь цей час тисячі російських ракет. Тож питання протиповітряної оборони, питання протиракетної оборони є найактуальнішими. Вони змушують, по-перше, наших людей не повертатися з-за кордону додому. А для нас це дуже важливо, що повернулись сім'ї, повертались діти, а діти пішли до школи, в університети, і це дуже важливо. Для цього потрібно нам їх захистити. І саме ППО і є пріоритет. І сенатор сказав, може нам потрібні патріоти. Я скажу вам відверто, що якщо б ви нам дали патріоти, я б за ними сам до вас приїхав. Для нас це дійсно пріоритет. І дійсно це дуже важливо. І будь-які системи, якщо чесно, ППО і ПРОМ дуже важливі, вони збережуть життя для наших людей. Як це працює? В цілому, як це працює? Дивіться, Сполучені Штати Америки допомагають, Європа допомагає, але Сполучені Штати Америки є лідерами, вони задають тренд цієї допомоги. У нас не було артилерії достатньої 155 міліметру, Сполучені Штати Америки надали, і після цього європейські держави стали нас підтримувати. Після цього стало питання MLRS Systems, ви про них сьогодні також сказали. Сполучені Штати відкрили це вікно можливості, і деякі європейські держави підтримали. Потім питання танків. На жаль, Сполучені Штати не дали нам танки, ми дуже хотіли отримати, Абрамсе,
І якщо б була така можливість, після цього ми знаємо, які конкретно європейці могли нам додати підтримку щодо armed vehicles і інші там танки тощо. Тож ми з цим до вас звертаємось. І я вже ж повторюсь, найголовніше – це ППО, захистити наше небо. І якщо мені не зміняє, не підводить мене моя пам'ять, то з перших же днів війни я казав, будь ласка, допоможіть нам закрити небо. А це ППО, ПРО і авіація. Саме цього нам і не вистачає. Допомогти, захистити нам наше небо, тож захистити нам наших дітей. Бо на землі Росія з нами нічого зробити не може. І, на жаль, у нас лише час на останнє запитання лишився. Таня Суняк, будь ласка. Таня представляє Єльський коледж, вона там вчиться. А з якої країни ви? Я з України. Неймовірно. Не який збіг. Добре. Президенте Зеленський, дякую за ваш час. Мене звуть Таня. Я з міста Першотравенське Дніпропетровської області, Україна. Хочу сказати, що я дійсно пишаюся, що такий президент представляє Україну і народ України. Ви дійсно президент, який заслуговує представляти нас. І після того, як війну буде виграна Україною, як ви бачите реконструкцію, реформування України? Під реконструкцією я маю на увазі і те, що треба робити першочергово на землі, так би мовити, і реформування внутрішньої політики і міжнародних стосунків, міжнародного порядку. Як це виглядатиме після нашої перемоги? Дуже дякую за запитання, Тетяна. Дуже приємно. Ви з Дніпропетровської області, так? Так, Дніпропетровська, точно. Я також з Дніпропетровської області. Тобто ми з вами земляки. Мені приємно те, що ви сказали. А я пишаюсь тим, що такі студенти представляють Україну в Сполучених Штатах і в усьому світі. Це дуже важливо. І, знаєте, підбудова нашої держави. Ми повинні робити все для того, щоб такі студенти, як ви, які зараз представляють нашу державу за кордоном, мали можливість і бажання повернутися і відновлювати нашу державу. Тож ми повинні зробити такий клімат щодо відновлення нашої держави, який базується не тільки на патріотизмі і по кольору вашої ті-шорт, я бачу, що ви патріот. Тож, повинно будуватися не тільки на патріотизмі, а дійсно на великому бажанні побудувати країну для себе, для своїх друзів, любих, для дітей і багатьох наших майбутніх поколінь. Тому відновлювання України, велика програма, якою ми займаємось. Ви знаєте, була перша презентація в Лугано, в Швейцарії, потім була нещодавна робота на конференції щодо відбудови України в Берліні. Наступна конференція буде в Британії. Впевнений, що так ми дійдемо до Сполучених Штатів. Наше бажання – зібрати найкращий досвід. Питання не в грошах, або не тільки в грошах. Найкращий досвід, найкращі програми, найкращих архітекторів, найкращих науковців, які будуть відновлювати Україну. Не можна повернутися вже до тієї держави, яка була. Інша післявоєнна держава, вона інша. Перше – це безпека. Ми по-іншому будемо ставитись до безпеки. Безпека не тільки на кордонах, скажу вам відверто, якою також треба займатись дуже потужно, а безпека всередині держави. Так, нам прийдеться жити в інших умовах, в інших обставинах. Нам прийдеться жити з кордоном з Російською Федерацією, бо ніхто з нас нікуди не дінеться, але ми знаємо, на що вони здатні. Тож нам треба будувати потужну систему безпеки від школ, університетів, безпеку в магазинах, в інших інституціях безпека. Друге – це освіта. Ми сьогодні переходимо до цього.
через війну, спочатку через ковід, ми навчились онлайн працювати, онлайн будувати бізнес, онлайн реєструвати бізнес, онлайн відкривати компанії, онлайн змінювати професії, онлайн отримувати освіту. Так, круто, круто соціалізуватися, дуже круто не жити онлайн, але тим не менш, ми сьогодні бачимо, що ми відбудуємо цифрову державу. Ми, ви знаєте, у нас є відповідне міністерство, і більшість послуг нашої держави вже даються онлайн, через ковід, через війну, але і через бажання жити в сучасних технологіях. Тож, ви знаєте, менше державного впливу, менше чиновників, більше онлайн-продукту і онлайн-можливості. Це так і є. Ми вже технологічна держава, і ми до цього йдемо. Абсолютно всі послуги, максимально велика кількість послуг, буде цифровізована в нашій державі. І це важливі речі, це другий пріоритет. Високий рівень простоти ведення бізнесу. Це дуже важливо, тому що Україна сьогодні тренд по різних причинах. Через війну. Війна дає багато мінусів, бо забирає життя. Але війна відкрила Україну світу. Люди побачили, які ми, як ми боремось, які ми стійкі. І тож ми повинні зробити все, щоб не втратити цей тренд і повагу до України, і щоб бізнес, зробити все, щоб умови були простими, і щоб бізнес приїжджав в Україну. Тож, простий формат, простий, прозорий клімат для ведення бізнесу. Нам потрібні ці інвестиції, бо від інвестицій, без інвестицій ми не зможемо побудувати нашу державу і відбудувати, бо ворог у нас забрав мільярди. І, а вже ж, майданчик для розвитку, для студентства, для науки. Ми дуже мало часу приділяли науці упродовж всіх цих 30 років нашої незалежності, 31 року, якщо бути більш точним. Тож, зробити все, щоб такі, як ви, повертались, і такі, які поруч з вами відкривали для себе Україну вперше, але ми повинні для це все зробити. Дякую. Будь ласка, Тім, скажіть, які висновки з цього? Дискусії можна? І ви знаєте, я б взяв слово з виступу президента, це свобода. Свобода, як сенатор Грем сказав правду, да? Це право. Це право. І ми від часу Другої світової вчилися, як ці права в міжнародне право записувати, зафіксувати там. І при цьому це право передбачає можливість боротися з геноцидом, боротися із злочинами військовими. Так, йдеться про свободу мати ці права. І знову ж таки, американське військове командування Другу світову казало також, що свобода – це також свобода від страху. Страх – це те, що лишає за собою Росія. І у них в країні, серед свого народу і серед українців, це те, що вони хочуть посіяти серед нас – страх. Фізичний фронт можна довірити українцям, вони надзвичайні. У них розум, у них сміливість, але є те, що залежить від нас. Оця лінія страху, чи боїмося ми, як пан Зеленський казав, чи боїмося ми взяти на себе відповідальність, чи боїмося ми думати, що це якась пожертва з нас. У нас шанс, навпаки, це шанс взяти відповідальність на себе. Оце відповідальність за майбутнє. Якби українці не билися, перед нами вже стояло значно більш темне майбутнє, ніж зараз. І зараз українці з їхньою перемогою дають нам шанс на значно краще майбутнє. І дякую вам, президенте Зеленський, дякую всім присутнім.
Sculpture you may have noticed there on the помітили отут дещо у нас на подіумі. Це не скульптура, це насправді розірвана гільза від снаряда, одного з тих, що розриваються в Україні. Це нагадування. І я хочу з цим нагадуванням подякувати всіх, хто брав участь, з американського боку, представники Єлю, сенаторам, представникам CNBC. Шановний пане президенте Зеленський, дякую, що час нам приділили, що відверто і щиро з нами спілкувалися. Дякую за те, що точно визначили основні моменти. Дякую також професору Снайдеру за те, що він дуже метикувато визначив, зробив такий висновок, що стосовно того, що нам треба всім робити. І я хочу сказати, президенте Зеленський, що дійсно ви є ознакою лідера, ви є символом лідерства. І це є прикладом для нас. І професор Снайдер про це також неодноразово казав. Я дуже вибачаюся, що у нас там так щільно все було, але дякую за виділення. Дуже дякую за підтримку.